Рікі, вітаю! Не так давно ми з вами бачилися у Дубаї, тоді ви відпочивали без дітей. Сюди, у Монако, захопили родину? Обожнюю Монако. Я приїхав сюди разом із родиною. Мої діти зі мною. Ми вже були в музеї, у величезному морському парку з китами і дельфінами. Ваша остання пісня – неофіційний гімн майбутнього чемпіонату світу з футболу в Бразилії. Я знаю, ви затятий уболівальник. Плануєте відвідати Ріо, подивитися кілька матчів? Ми знімали відео на цю пісню на пляжах Ріо, і ця атмосфера вражає. Звісно, я знайду кілька днів, щоб злітати до Бразилії та відчути енергію чемпіонату світу. Це буде щось фантастичне. Ви продовжуєте стежити за подіями в Україні? Що сказати, тримайтеся, музика, любов і світло переможуть.